Варвар! Cały czas jest ten moment, jak ja pełznę w te krzaki i tylko słyszę krzyk mojego tego dowódcy. Zabierzcie Polaka, Polaka nie można zostawić, zabierzcie Polaka. Cały czas to samo, nie? No i później jeszcze potem wszystkie twarze, wszystkich tych chłopaków, co tam zostali, co już nie wyszli z pozycji, co zaginęli, to potem te twarze tylko tak przemykają. No. Aż mi się ręce zaczęły trząść znowu, nie? Ze stresu. No, wspomnienia wróciły, nie? Думав, що погано, що вмираю на Донбасі, а не десь на цих землях. Думав, але спробую вмерти якомога усвідомленіше. Красиво тут. Так. Чудові території такі, поля пшеничні. Донбас, в принципі, дуже красивий. Ви скучаєте за Києвом? З лютого ми в цю ротацію, на початку лютого сюди попали і відпусток тільки почали отримувати деякі. Бойцям я даю відпустки, сам ще не був у відпустці. Скучаю, у мене там родина, діти, великі вже діти, але скучу. Звісно. Та й відпочити хочеться вже. Хоч трішечки, бо я з першого дня. Ну не з першого, з третього, якщо бути чесно. Ну ви давно не були вдома? В квітні. На один день. Psychicznie mi jest dużo ciężko, no bo cały rok nie widziałem swojej partnerki i syna, swoich rodziców, braci. Ja staram się z uśmiechem cały czas, ale bywają takie dni, że po prostu nie chcę nikogo widzieć, nie chcę z nikim rozmawiać, siedzę sam i normalnie płakać jak chcę, nie? No ale to psychika tak pracuje, nie? Дрон робив. Спочатку він побратима поранив, я йому почав допомагати. Прилетів другий дрон, то він вже поранив мене. Ну, він мав 2 скида зробити, вони по 2 роблять, але чогось другого він не зробив. Ось, права рука. Ну, з якоїсь сторони вона постраждала менше, а з іншої сторони тут півмізинця немає. Ця то повністю відновиться, а от мізинець вже не відросте. В тебе частину тіла просто забрали. І ти не можеш жити так, як жив раніше. І для того, щоб
хоча б якось повернутися до менш стабільного состояння, тобі треба ще там желізо піхати, там, протези робити. Тобто просто, щоб ти міг хоча б сам ходити. Не те, що навіть про там бігати, пригати з автоматом. Це не прикольно. Але, ну що, тяжко, але ж треба якось з цим справлятися. Тому що, якщо не бути сильним, то навіщо бути, правильно? От і все. Треба ж комусь потім трофеї у росіян забирати. Хочеш подивитися? Медаль. Участнику специальной военной операции. С документом. Василий Иванович по приказу командира ВЧ 18.04 награжден. Який жах. А що не жах? Так полковник пи***. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А де запальничка має бути? А ще й медаль Ні, моя, така. де? А ти ж бачиш, як наче зірка оце Великої Вітчизняної. Орден Червоної зірки. Боже, які вони тварі. І в мене є теорія, тому що це моя не перша медаль, я у росіян знайшов. У мене є теорія, що перед штурмом їх строять в підвалі, як в Совєтському Союзі, і кажуть: от, братці, прийшло ваш черед. Командир награждает вас медалями. Выдаются медали, пакуют в БМП и к нам, едут к нам на пулемет. Скільки б їх не їхало, тварей, але вони тварі. І вони тисячами і сотнями і тисячами не вартують життя наших бійців. Тому тут міряти. У нас токар, рибак, леший, демон, дюк, Сеня, Кузя, Святой, Хакі. Кузя загинув, який прийшов, тільки прийшов, сказав: Кеп, я готовий. Я кажу: ти морально готовий? Я то, що фізично я бачу. Да, я готовий. Він пішов на позицію з хлопцями іншого підрозділу, і при переміщенні цьому хлопцю відірвало ногу нижче коліна. Кузя наклав турнікет, врятував його, але потім був черговий обстріл. А в Кузі, я так розумію, чи один, чи два турнікета було. Не вистачило йому турнікета. Та людина, яку він врятував, і досі жива. Ампутант, без ноги, але жива. А Кузі, на жаль, немає. Він стік крові, він загинув. Отакий героїчний хлопець. Dlaczego by w Kijowie się spotykali? Ну, по-перше, була необхідність пролікуватись, тому що вже, мабуть, щось критично було з головою. Я так думаю. І, можливо, люди так з боку командування бачили. Я пролікувався. Зараз до одного центру прикомандирували поділитись досвідом, поділитись з тим, чого не можуть дати або не встигають дати інструктори, які з ними займаються там на протязі місяця. Колеса позавчора поміняв. Ті вже лисі були геть. Сезон. Рік тому я цю машину отримав від шведів. Від справжніх шведів. Вони подивились фільм Роберта і... Вау! Як так? Шведи в Україні. Зв'язалися з нами, там спитали, що потрібно. Ну, я сказав, на той момент дійсно була потрібна автівка хороша. Ось вони її пригнали.
О, КамАЗ, вітаю. Так, мало, что ты уже там по кухням лазишь, блин? Машины разгружайте. Командир, мне же надо узнать. Нет, сначала разгружаем, а потом узнаем. Це ж воду сюди, Павло? Воду сюда. Да, дорожаем хлопцы, потому что 2 залы летало только что. Нет, трешка не называйте. Все. Вовремя. Фу, блядь. А він нам дав, він нам не буде, там, мабуть, хлопці будуть. Герда. Смотри, график я расчертил с 9 там, до 9:30. Если у вас 5 человек, 6 человек с тобой, то одна служит Спишь? Спишь? Да, Герда. Каже, розбудили. Вот и получается. 5 человек, одна служит Шла така вся в клещах, блін. Да. Та так, ми попали, прийшло. Там Дали кусок хліба, чуть не вдавилося. Під нами воювала. На, держи, А вона зараз опять збіжить. Наша сонна. Та вона за нами піде. Не факт, якби не дістав, там би лежала. З Нью-Йорка ми її привезли. Самого привезли її. Вона до нас на окопи прибилися, коли ми копали. Химера, помоги хлопцам воду носить. Все, плюс. Нічого немає, блядь, все сам. Все сам, блядь. Давай, иди на камеру, наконец-то твой засиял. Иди жалуйся. Бразильянского скажи. Бразильянского что-нибудь. Чтобы вы понимали, все сам. Все сам. Приготовь с утра сам. Поубирай с утра сам. Вещи постирай сам. Все сам. сам. Пидоров бомбить это вообще, блядь, не то слово. Сам, пушку въеби сам, блядь. Этот самый, скажи, заминируй сам. Все сам сделай. Никакой помощи. Блядь. Фантазер. Вот это вот просто. Ты меня назвала. Фантазер. Ты со мной не пара. Пошли посмотрим, где мы будем тут. Руки попроще, блядь, расставил. Как только камера, так у него руки расширяются. Ты пока мест там живешь? Пока заселяются хлопцы туда, в нашу А комнату. вон в всё, гараже пиздец, ему блядь. сделаем, блядь. Ты видишь, показывал ему ложу в гараже? Там прохладно, хорошо. Да? Екофло. Дарунки наших друзів. Starlink. Ну, такий дуже непоганий бліндажик. Тут предбанничок, буржуєчка на зиму. Ну, зараз ніхто її не користується. Тиждень вони тут стоять, через тиждень ми міняємось. Вночі чергують на поверхні, вдень чергують і працюють. Другий вихід там обов'язково в таких бліндажах має бути. Наразі якщо буде засипано перший. Так що цей бліндаж дуже такий добрий, бо інші, які ми бачили, вони такі похуже, пообсипані. А тут дощечками прибито все. Ви, зокрема, теж самі влаштовували його, так? Та ми, да, ну тут ми вже доводили до ладу, так то він був вже викопаний, все. До ладу довели. Ну, як би там не було, але ворог тут достатньо недалеко. І це лінія оборони. Ми ще так багато втрат ніколи не мали. Ну ніколи. З 8 лютого ми просто тримали 2 позиції однією ротою. Вірніше, не 2 позиції, 2 локації різні. Розділили роту в 2 місця. Хлопці героїчні, що тут сказати. Хлопці відпрацювали на 500%. Навіть поповнення, яке прийшло, воно відпрацювало так, що просто здивувало. Звідки стільки мужності в новеньких, стільки мотивації. Дуже чудові хлопці. Ну, стояла задача. Спочатку вона стояла одна, а потім, коли ми приїхали, поміняли задачу. Треба виконати. 100% треба виконати, інакше будуть там проблеми якісь. Ну, я завіз хлопців,
Ми почекали вогневу підтримку, типу з міномета навалювали. І з вогневою підтримкою зайшли вже на дорогу там 500-метровку. Типу. Побачили, що там все заміновано. Давай Васу, блядь. Да? Сеня? Ага. Пиздец. Щось кажуть, що все, капець, треба йти назад тепер. Скинули ми рюкзаки з добром і пішли назад. Спочатку по окопу, ще я тоді міг ходити на адреналіні, потім вже все. Ще ходив трішки. Ще я був в Берце. От. Щось там, де не було мін, ми там присіли, покурили, відосик зняли, що все, типу, довоювався. Потім нам ще один мінометний обстріл визвали, викликали, щоб нас там ніхто не вбив. І дрони заглушили, щоб нас теж скидами не вбили. Бо ще там по полю ще метрів 400 треба було проповзти. Типу. Я там, виходить, дуже боляче, дуже адськи боляче. Попросив обезбол, скинули з дрона обезбол, опіумний якийсь вкололи, там на 8 годин вистачило. Потерпи, друже. Нам понадобится, знаешь? Бандажик что? Вернуться до пірані назад. Кусай передпліччя. Так. Я дороги не помню. По прямой, я знаю, що по прямой не летаєте, це може заблудити. Тихіше, мій хороший. Тримаю. Угу. Тримай. Отут. Спокійно, братан. Угу. Все. Не перший раз. Не перший раз. Ага. Чуєш, Володя, може оцей пластик зрізати, щоб воно не сильно йому тисло? Я хочу зробити тиснучу пов'язочку з використанням цього пластику, накласти йому шинку. Пірання, Сеня, як чуєш. І після цього закінчити цю фіксацію. І це буде, мабуть, Пірання, ти не можеш мене вийти на зв'язку, щоб ти не відкрив? Ти думаєш, є сенс тут шинку накладати? Воно... Думаю, так. Думаю, звичайно, є. Окей. І ми все зробимо. Бо вона в мене якраз є. Ага. А коли? Оп, щось поруч. Хорошо. Ушки залежали. А ти без наушників? Без. А? Не впевнений, але там абсолютно пофігу. Принцип один той самий. Там алюміній і пінопласт. Кусай ручку. Угу. Я зараз ще один бандаж дам. Угу. Так зробили. Сеня, що він тобі каже? Що, оставатися тут, а що? А это... Слышиш, ти не можеш йти, бо ти встав, чи що? Ти втомився, що в тебе? Сень, що я остаюсь? Ти втомився чи що? Да. Все. Тільки втомився, чи можливо тобі щось прилетіло? Ні, він того не наступив, він там бігав теж. Ага. Його колон там теж бігав. Накидали там по мехах этих. Давай ще один такий. Так, я зараз Повторіть не пройшло. докручу. Ви ще не бачу сенсу потім. Тримай тут. Ага. Плюс. Обережно, прямо, він тебе не Плюс. Ну да, нормально. Герда. Иди.
Иди, собака моя, иди. Ай, иди ко мне, собака. Барабака, собака, барабака. Не, ну сюда заходи нормально, а дальше уже сбивайся. Да. Да. Разуваться. Туда, нет, туда пройди, там вот разуйся. Ух ты. Коври давно не бачив. Який у вас прапор красивый. А? Прапор який у вас красивый. Ну вот это я его нарисовал, когда мы приехали под Харьков. И там он сверху все наши места, где мы воевали. Все, что мы пришли. Ну и, соответственно, росписи всех, кто... Это взводный прапор. Взвод шведы. Вот как мы только там шведами назвались, так вот мы и были. Логотипчик я, правда, чуть раньше нарисовал. Это еще на Волынке, где-то на второй неделе войны. У нас была туда 3-я рота, 2-й взвод и инфаркт и снос. То есть потом по этому логотипу мы уже сделали шеврон. И все, кто был в взводе шведы, все здесь расписано. Вот так вот добрые люди нам дали домик бесплатно. Ну, коммуналку только мы платим больше. Мы немножко тут довели до лада, хозяева, непосредственные хозяева не уехали. Их знакомые остались, созвонились с ними, те говорят, да не вопрос. Нехай живут. А что, ты паспортные данные здесь? Нет, данные. УБД здесь данные, да? У мене 3 людей, я зробив для них подаруночок. Поїдуть в відпустку до родин. 10 діб, плюс 2 дня на здоров'я. Не дають нам більше, 30 днів має бути, але так склалося, що у нас немає достатньої кількості людей, щоб заміщати тих, хто виїжджає. Ну і 3 поїдуть, інші будуть чекати своєї черги наступного разу. Потихеньку. Від роти зараз тут майже в кращому випадку відсотків 30 від того складу роти, який має бути. Ну нічого, вже є якесь поповнення, яке має прийти. Подивимось, що там набрали, хто є. Відновимося, відпочинемо і будемо далі воювати. Поки не закінчимо. Да, Сазоныч? Да. А що так? Сюди. І середня включати з лівої сторони зверху. Душ там працює. Так що. Хлопці вже миються? Зараз підемо. Хорошо, я скажу, что Хто ти грає? Так стоит же. Відьмак. Відьмак на піаніно грає. Димак, дай поиграть. Вечерами томными у нас гитарист, блин. Вот это там. Ну там, да. Картегери. Бухаете и поете, нихуя не делаете, да? Хто бухає, покажи, блядь. Команды раздаем. Отпустил вас вот это вот, блядь. Блядь, ну как, все, глаз на глаз. Глаз на глаз. Вот так вот на мешочке. Хлопаем. Що ти шукаєш? Каву. Каву? Ну. Дивись, а ну відкрий от тут.
От стеклушка, да. О, каву, бачиш? Смотри, дивись сюди. Ось, ще є. Ага. Все плюс бомба. Сгущенка там вот. открыто. Есть. Просто закрывай. Нет, она сама закроется. Ага, все плюс. Все привык до того есть. Это до лісів бліндажів. Он, до речі, Химера был в Нью-Йорке. Стрелял, гранатами бросался во все стороны, говорит. Ну, правильно. І в наших, і в чужих. Як вони 20 метрів були від нас, то мусово було. Він стояв трішки позаду, але коли там хлопці понесли втрати, Химера і Алік от стоїть поряд. Ось вони перші туди пішли допомагати хлопцям. Алік з 4 контузіями гранатомет схватив і з гранатомета навалював. А я з 3 з автомата. А там кави, ти робиш каву? Да. Дякую. Будь ласка, правильно пан сказав? Угу, умничка, молодець. Світло треба поважати. Ну, ми зайшли, з розвідчиків теж вже 2 ранило. Вони вийшли, слава Богу. 2 ранило. Ми зайшли на допомогу, до речі, нашим. Все добре. Ну і допомагали, як? Чим могли, тим помогли. Алік підійшов, це, слава Богу, теж так підфартило, що РПГ був збоку. Так само, що гранат в нас вистачало. Ну, тримали, що скажу. Зеленько. Ждав мобілізації, а як в нас, не знаю, обходила та мобілізація, то сам пішов, підписав контракт, пройшли учебку, прийшли з 130-го бата наші старші. Правда, розказали відразу правду, все чітко. Ну, хочете захищати, каже, да, каже, брехати не будемо. Каже, воюємо. Каже, хочете захищати Україну, каже, реально, каже. Каже, автоматами, каже, по взрослим. То, каже, переходьте. Нас снимает. Дедуган, кто сидит? Все дед. Да. Чуешь, Андрюха? До внуки поїду, пацани. Сину за сім'єю. Бо сім'я того чекає. За внукою побавлюся, а внуки мої 9 років скоро. Ну і так. На роботу з'їжджу до своїх дівчат. А де ви працювали в цивільному житті? В цивільному до війни я працював на фірмі Astra Brothers, яка випускає сидіння до автобусів, мікроавтобусів, бусів, громадського транспорту. Випитують, як у відпустку, нормально чи не нормально. Хотів сказати, що 10 днів це, ну, краще б на 15. Ну. Тобто не обов'язково там мати воронку, можна взяти просто лійку. І навіть фільтр не обов'язково, можна взяти такі серветки, які дуже такі тверденькі. І все, в принципі, те ж саме буде. Ну, я вам це не казав, бо професіонали побачать мене, скажуть, ай-яй-яй, як ти міг. Нашел свою буде? Да. Де був пакет тут лежав вообще? Пройшов навчання на аеророзвідника і коригувальника, тому вже не просто так якимось своїм мозгом, а зі знаннями. Тому що
Тут ще важливо при всьому тому не спалитись, тому що да, є технічні засоби, які дозволяють тобі скрити там своє місцезнаходження, але є і інше те, що за нами теж слідкують в першу чергу. Є такий вираз класний, да, у військових, що саме класний бій той, який не відбувся. Ну так, якщо зараніше це все класно працює, і розвідка виявляє, і вогневий вплив вчасно, і саме головне точно, тоді це працює. Якщо ні, то тоді, да, приходиться вже хлопцям тоді вести і стрілкові бої. Ну, я сам знаю, що це таке, тому що в таких речах теж в свій час брав участь. Ну, їхні теж, тому що їхні виїзди, наші, врачі наші, офіцери. Веселий, позивний. Зовуть Сергій. Сергій, позивний твій? Відьмак. Це через книжку? Ну, точно не через серіал, якщо так сказати. Але так, я обожнюю книжку, недавно знову перечитував. Можливо, тому і взяв цей позивний, тому що, скажімо так, є якісь певні принципи у мене по життю, які мені радше шкодять, ніж допомагають. Але інакше я вважаю, що це буде не по-людськи вчиняти інакше. І навіть зараз мені багато хто каже, що чувак, ти маєш думати в першу чергу за себе, топити, щоб тобі було комфортно, зручно і було, все інше ти таке почекай, а я не можу. Це вона щас така няшка, а потім... 3 рази за п'ятку кусила. Ну, вискарику пальця пробила, мені пробила. За бочину. Сирому не звонили, не говорили. Шнурки не трогай. Не трогай шнурки мои. Отпусти шнурок. Жуля, то Жуля. Собака. Наш выход. Ну не обцарапав ще. Ні. Аж обцарапав. Тобі диви крашу. Там, кстати, твоя ящерка десь появилась. Коли сюди виглядали. А вот мы, давай. Я не помню. Нас определили, ты определишь нас так. Вот бассейн, вот тот. Видишь бассейн? Мы, грубо говоря, на краю бассейна. Вот. Дай лапу. Ай, молодец, ай, молодец. Дай другую лапу. Ай, молодец, собака, молодец. Молодец, Гера, молодец. Да? В лютому поїхали сюди, то поїхали знов не повним складом. І одразу потрапили сюди на Іванівське. А тут вже до нас прийшли 2 поповнення. Ну, невеликі, але 2 поповнення було. Ну і я вже казав, те, що зараз нам давали, то я не знаю, кому там в голову приходять такі розумні думки з приводу того, що ТРО можна засовувати кого не попадя. Хворих, кривих, колег, реально колег. У людей там руки не гнуться після переламу, який там 20 років тому був. Один до нас дали хлопця, у нього нога була поломана, стопа, і вона в нього взагалі в сторону дивиться. Ходити нормально не може. За цей час були втрати дуже великі. Я вважаю, що для нашої роти теж, на жаль, серед цих новеньких, яких дали, і там буквально за 2-3 дні вони змушені були йти вже воювати. Що могли, зробили. Ну і після цього вже досить довгий час, з лютого місяця, ми ще й продовжуємо стояти там на Іванівському. Вона фізично є,
Я ж кажу, ну більше все ж таки така моральна втома. По-перше, кожний організм, коли на нього падає, серце стискається. У мене у багатьох гіпертонічні кризи. От один дід наш. Його з Нью-Йорка ми евакуювали, бо в нього розпухли ноги. Був майже на грані інфаркту. Тобто був гіпертонічний криз, у нього вже. Він сказав, ну я тут можу залишатися, але щось мені з ногами потрібно робити, чогось вони розпухли, він не розумів, від чого це. Коли живий, витягнули його. Лікарі сказали, що да, і хвороба серця ішемічна, і гіпертонічний криз, і все таке. І він сам собі, гіпертонік вже до того був обмежено придатний, але потрібно було йти, він пішов. Так. І таких багато. Були проблеми просто у новачків, які поприходили, да? І там багато людей, які не на своє місце прийшли. Там, да? Самі розумієте, мобілізації, їх там зловили, привели і все таке інше. Вони тут з'явились, пішли, хтось СЗЧ, хтось не хоче виходити на позиції, а я не хочу, а я боюсь, Тому керівництво там якийсь час там були проблеми з цим. Але зараз більш-менш налагоджено. Взвод, платун шведів ще є. Ось ми зараз знаходимося на ППД цього взводу саме. Я виконую обов'язки ротного. З перших там залишилось там всього 3 людини зараз в взводі. Але є ті, хто до нас потрапив у квітні 23-го року. І з останнього поповнення теж є нові шведи. Це, до речі, тут найбільший взвод за чисельністю, бо з нього ніхто не тікав в СЗЧ. Зараз буде поповнення, будемо ліпити роту заново. Ну, не заново, є база, достатньо неплоха база, непогана. Зробимо, щоб все було добре. Пойдем купаться. Пойдем? Пойдем покупаемся. Холодная? Она, наверное, и холодная тут. Да нет, нормально для меня должны быть. Эти все бурасы. Лучшая с леса приехал, да? Ухи давай свои, спрячь. Да ну погоди. Ну ладно, подожди чуть-чуть.